це Hello Body та фітнес з відкритим. І ми на набережній поблизу річки. Дуже добре, що ми живемо в такому місці. Сьогодні разом з Мариною Сухач, фітнес-тренеркою, ми пропонуємо вам зробити декілька вправ. Привіт, Марин. Що Доброго будемо сьогодні дня. Робити? Сьогодні ми будемо робити комплекс для людей, яким необхідні помірні навантаження. Це можуть бути вагітні люди, люди похилого віку, діти. Просто люди, які довго нічим не займалися і ось вирішили розпочати займатися спортом. Поступово треба все робити, так? Так, звісно. Ці вправи, вони дуже легкі, кожен зможе їх виконувати. Ну то що, починаємо тоді? Починаємо. Ноги ставимо на ширині стегон. І починаємо дихати разом з руками. Вверх робимо вдих. І вниз видих. Ще один вдих. Видих. А тепер ми піднімаємося на полупальці. І разом з руками вдих. Видих. Виконуємо ще 7 разів. Тримаємо рівновагу. І також укріпляємо свої стопи. Так, ще 3, 2, і нікуди не поспішаємо, і 1. Так, дуже добре. Тепер переходимо до нашої шиї. Руки ставимо на талію і виконуємо нахили. Уперед вдих, назад видих. Тут ми намагаємося назад сильно голову не закидувати. Тягнемо з підборіддя до грудей, а назад ми робимо не повністю. Теж дихаємо. Дуже важливо слідкувати. Якщо, може, у вас голова якась буде кружитися, тоді темп більш повільний. Так, стоп. І нахили до плечей. Намагаємося вухом торкнутися плеча. При цьому ми плечі не піднімаємо. Плечі внизу і розтягуємо бокові поверхні шиї. Марин, якщо людина може почути такий характерний хруст, про що це може свідчити? Ну, це у багатьох є така проблема. Треба продовжувати займатися. Коли ви будете вже довго займатися, це у вас пройде. Це у вас може бути дуже мало змазки у цьому суставі. Можливо, якісь проблеми, ну, якщо ви відчуваєте більше якісь проблеми, ніж хруст, треба звернутися до лікаря, звісно. Ще робимо ми повороти голови, але тільки наполовину. Полукруг уперед, полуколо і вліво. У нас працює тільки передня поверхня. Назад голову не відводимо. Робимо ще 6. Чому назад не відводимо? Тому що це небезпечно для людей, у яких є перепади тиску. І ми намагаємось їх убезпечити. Так, дуже добре. Ще й розім'ята. Переходимо до плечей. По одному піднімаємо їх угору. 1, 2, 3, 4. Вже 8, 9, 10. Тепер обидва одночасно. 1, 2. Природа. Так. І тепер коло назад плечима. Намагаємося розкрити грудну клітину, лопатки зібрати докупи. І теж дуже повільно пропрацювати над нашою верхньою частиною тулуба. Добре. Тепер уперед. Ми накидуємо плечі. Так? Так, так. Я слідкую за тобою. Під пильним наглядом тренера. Це дуже добре, коли є людина, яка може вас поправити. Плечі ми розігріли, переходимо до рук. Уперед. Коло
виконуємо усе по 10 разів. І назад. Зараз ми ставимо ноги трохи ширше, коліна згинаємо, і одна рука у нас буде на стегні, інша зверху, виконуємо бокові нахили. І міняємо по черзі руки. Раз, два. Тут тягнемо косі м'язи живота і розігріваємо одночасно. І за рукою тягнемося якомога далі. Ще три, два, один. Коліна залишаємо такі согнуті і торкаємося протилежною рукою до стопи. Поїхали справа. Раз, два. Це як більш спрощений варіант млина або мельниця. І униз намагаємося видихати. Ще чотири, три, два. І от. Дуже добре, розкрутилася. Тепер черга наших стегон. Робимо вісімку. Праве стегно, ліве і робимо праву сторону. Робимо вісім вісімок. Тут просто запам'ятати. Дуже добре розігріваємо і тазо-стегновий суглоб. І собі додаємо настрою. Ще якщо добре музика у вас є. Так, краще займатися з музикою. То взагалі супер. Вона мотивує, допомагає. Так, у інший бік. В один бік трохи легше нам робити якусь справу, в інший складніше. Так завжди і так. Так, трохи потанцювали, розім'яли наші стегна і переходимо до колін. Права нога на носочок уперед і виконуємо такі кола. Відкриваючи стегно, у нас працює і стопа, і коліна, і стегно. Три в одному. Тут дуже плавно теж все виконуємо. І в інший бік. Тепер ми закриваємо стегно, коліна іде в бік і потім уперед. Так. Інша нога також на носочок. І відкриваємо стегно. Тепер така проста вправа. Ноги на ширині стегон, лопатки зібрали докупи, а руки у нас висять вздовж корпуса. І ми будемо просто згинати коліна і ось так розгойдуватися. Воно здається, що ми нічого не робимо, а відчуваємо, як у нас працюють коліна, і відчуваємо м'язи косі живота. Слухай, мені так подобається. Ти знаєш, люди, які довго нічим не займалися, вийшли, подихали свіжим повітрям, зробили такі вправи, потанцювали трошки, і всі проблеми кудись поділись. І трохи попрацюємо над м'язами ніг, ставимо ноги в широку стійку. Ми зараз будемо присідати, коліна дивитися у сторону, з рівною спиною живот підтягнемо. І підніматися на носочки. Присідаємо вниз, дих, і піднімаємося угору, видих. І ще вдих, і на носочки видих. Ще трохи. І один. Це саме найважче з цього комплексу. Зараз ще одна вправа у нас залишається. Ми лікті прижимаємо до корпусу, лопатки зібрали докупи, і на кожний рахунок ми просто розводимо їх у сторону, у боки. Поїхали, раз. Відчуваємо м'язи грудей. Так, ще один. Закінчили, руки розслабили. Ти можеш робити ці вправи невимушено, їх можна зробити безліч разів. Ну, тоді вже, коли ви зробили, відчули навантаження, то вже, мабуть, досить. Так. А якщо ні, то ще можна робити ці вправи. Ну і що найголовніше? Найголовніше – це настрій, його треба мати на увесь день. Дякую тобі дуже, а ми зустрінемось з вами наступного разу.